Все тоді. О, вчасно. Зараз хай переколотає. Так, ну що, починаємо. Слава Україні! Героям слава! Ірина Михайлівна, зараз війна внесла свої корективи, зокрема в навчальний процес, тож розкажіть, будь ласка, в загальному про особливості навчання в нинішній час. Перше, звичайно, ми до останнього не знали, чи будемо навчатися, чи не будемо, тому що дітей багато, школа найбільша в районі. От, практично більше ніж 1000 учнів в школі навчаються. І тому такий процес дуже тяжко було і організувати, і донести до батькам інформацію, що їхнім дітям буде безпечно. І це так тривало з половини серпня. Ми батьків знайомили з бомбосховищами, які в нас є в двох корпусах, знайомили з правилами поведінки дітей в школі, які будуть під час воєнного стану. І також з батьками проводили години техніки безпеки, так, що вони повинні від свого імені донести до дитини. Зокрема, дорога до школи. А по дорозі до школи і зі школи діти обов'язково повинні знати, де є в нас в місті бомбосховище, де можна перечекати тривогу, якщо битка трапилася по дорозі. Тому сама підготовка, це вже було дуже напружено. Дуже відповідально, але дирекція наша все зробила для того, щоб діти почувалися в безпеці. І тому знов таке нововведення в нас в школі, саме через безпеку дітей, в нас змішаний тип навчання. Один тиждень діти виходять, крім початкових класів, початкові класи вчаться дві зміни, також через техніку безпеки, тому що нас приміщень для всіх вистачає в нашій школі, але через техніку безпеки змушені вчитися в дві зміни. Змішана форма навчання, це діти вчаться один тиждень очно, приходять до школи, інший тиждень вони вчаться дистанційно. На очному, тому що я бачу однокласників, можу послухати, а так на онлайн, на онлайн навчанні мені тяжко, інтернет не дуже тягне. Мені більше подобається очно за те, що я більше дізнаюсь нового і мені легше так. Я хотіла би продовжити на очному, тому що там легше, ти бачиш своїх друзів. Наприклад, інтернет не тягне, бо ти, наприклад, бачиш очно, легше сприймаєш інформацію і тобі легше все вдається. Дистанційне навчання – це погане, просто ти можеш не зрозуміти вчителя, трошки не встиг включити мікрофон, вже вчитель пояснює нову тему. Ще що… Почеться зір в тебе, а на очному навчанні ти сидиш за партою, говориш зі своїми друзями і тобі краще все вдається. Ми на дистанційному, тому що війна зараз і ми не знаємо, коли може бути тривога. Дистанційно ми знаємо, що таке, тому що ми вчилися це під час ковіду, і в нас в школі єдина система навчання, тобто з цим проблем фактично немає. Отже, і в школі цього року організовано якраз задля захисту дітей, задля їхньої безпеки, навчання змішаного типу. Один тиждень діти вчаться онлайн з дому, інший тиждень вчаться в школі. Тобто частково класи. Наприклад, один тиждень 5, 6, 8, 10 вчаться от зараз офлайн, тобто в школі сидять, а інший тиждень вони вже на дистанційному. Звичайно, так важко. Важко вчителям, важко дітям. Тому що навіть вчителю перебудуватися зразу, тут ти проводиш офлайн, зразу йдеш онлайн за ноутбук. Психологічно важко. Ну і так, діти хотіли би, звичайно, вже до школи, але всі прекрасно розуміють, що мусимо цей час пережити, надіємося, він не довгий, і будемо всі вчитися офлайн. Також, звичайно, вплинув і військовий час, і на брак книжок.
тобто їхню фактичну відсутність для нужд, для п'ятих класів, тому що ці книжки мали видруковуватися повністю нові в Україні, але в цій Україні така проблема, ну і звичайно в нас, ну можливо пізніше скажу, батьки дають раду з цим. Мусять самі давати раду. Ну і оця тривожність часом, особливо в старших класах відчувається, тому що все-таки війна, часом новини і радісні, і сумні. 10-ті класи, 11-ті класи, звичайно, вони вже зустрічають наших героїв, які приїжджають. І оцей моральний стан дуже важко. Але дякуючи тому, що діти все-таки мають можливість йти до школи, по них бачиш, вони в школі забуваються, вони в школі зайняті іншим, вони в школі зустрічаються. Спілкування. Так, спілкування, оця радість, так, від того, що вони бачать своїх друзів, від того, що вони зайняті от постійно в школі, навчанням, в ігровій формі, в такій, вони відволікаються. А перші дні от від початку навчання як було? Психологічно. Страшно. Тим більше в нас зразу ж в перші дні були навчання і була навчальна тривога. І ми розуміли прекрасно, що вона навчальна, але... Серце виривалося так, з грудей. Так, в принципі так, хоча ми вже ходили, ми знали всі свої місця, ми чітко це все виконували. Діти були ознайомлені абсолютно своїм кожним кроком, що він має робити під час тривоги. І на перерві, і на уроці. Але все одно було трошки так... Незвично, а саме, болючий дуже момент, коли бачиш дітей в бомбосховищі. Навіть навчальна тривога. У нас і такі вже тривоги ми заставали в школі. Це дуже болючий. Коли на уроці тривога, ми зразу, 3 секунди нас ще є вдітися, і зразу вчителька стає перша, ми всі йдемо колоною, тихо, не можна штовхатися, не можна говорити. Ми виходимо з кабінету, в якому ми навчаємося, і йдемо в укриття. Коли закінчилась тривога або навчальна тривога, то ми виходимо і так само йдемо слідом в клас. Якщо буде тривога цілий рок, то того року не буде. Будуть задавати таке саме домашнє завдання, яке було на той урок. І я думаю, що наша країна повинна просто нікому не простити. І нашим зрадникам тим більше, що допустили до того. Тому що цей болючий момент ми не забудемо ніколи. Я розумію, що нове покоління, воно буде, навіть ті дітки, які вже в школі, воно буде сильніше від нас. 100%. Так. І сильніше, і вмотивованіше до кращого життя, ніж ми. Тобто ці діти будуть сильні, але психологічно свій злам ми перенесемо всі, і вчителі, і діти, та й, зокрема, і всі люди, звичайно. Окрім змін, які нам нав'язала війна, на жаль, є зміни в навчальному процесі, тобто нова українська школа для 5 класу. Розкажіть, будь ласка, про цей напрям. Так, того року всі 5 класи у всій Україні прийшли в нову українську школу. Вони вже в ній навчалися 4 роки, тобто діти були ознайомлені. І наша школа, 3-я школа, зокрема, ми мали вже 2 пілотні класи, які вже вчилися по цій програмі, і вдосконалювали цю програму. Але в основному, що от вся паралель прийшла і все, нова українська школа – це перший раз. І ви знаєте, напевно, за 22 роки роботи школи я ще така втомлена, в вересні місяці не була. Тому що нова програма, вона цікава. Що хочу сказати за нуж. Дітям, в принципі, цікаво і вчителям цікаво. Тому що нова програма передбачає, що дитина працює сама. Логічне мислення, критичне мислення розвиває в собі, самостійність розвиває, робота з другом в парі. От навіть малі групи, вони за партою змушені працювати, більші групи. Тобто діти адаптовуються що соціально, вони спілкуються з однокласниками, групи постійно, наприклад, міняються, що вони адаптовуються до нашого життя, шукати відповідь на питання самому. Тобто вчитель, він керує, так.
спрямовує, керує ніби так процесом і спрямовує до відповіді. Зрештою, діти повинні ці відповіді шукати самі і вміти користуватися набутими знаннями, технічними засобами, підручниками. Тобто вони повинні додуматися, де вони цю відповідь повинні знайти і якою вона має бути. Подобається вчитель фізкультури, не дуже він легко всіх відпускає і не дуже підклоняється комусь. Веселий, добрий, не скучно з ним, багато з ним веселих емоцій. Дуже хотіла давно до нього попасти. Мені дуже подобається українська мова і українська література. Її веде Лідія Володимирівна. З української літератури мені дуже подобається, що багато дізнаюся різних казок. Наприклад, казка про Аладдіна «Яйце райце». А з української мови подобається вивчати культуру своєї мови. Мені подобається предмет «Німецька мова». А хто тебе вчить? Яка вчителька? У мене вчить Євгенія Олегівна. Німецька мова, природознавство, багато предметів інакших. Мені подобається урок математики. Мені подобається основи здоров'я і природознавства. Привіт, Наталя Наталеївна! Ми за вами скучаємо! Програма дуже хороша. Були деякі недоліки там того року, тому що у нас пілотні класи, але її виправили. Тому у нас, наприклад, підручники є для пілотних класів, але це вже не ті підручники, по яких ми будемо вчитися. А як вам, як вчителю, було важко адаптуватися до цієї програми? До цієї програми? Ну, в принципі, так. Тому що, розумієте, ми привикли пояснювати. Як наші казали, коли ми вчилися, розжовувати. Я розжувала і поклала тобі в рот, щоб ти тільки зрозумів. Тут таке з дітьми сучасними не можна робити. Задають більше домашнього завдання в початковій школі? В початковій школі менше задавали, а в п'ятому класі вже задають більше. В четвертому класі вона була чуть легша, а в п'ятому важче. Не можна їм розжовувати і пояснювати, тому що діти тоді втрачають ініціативу. Ініціатива має бути за дітьми. Критичне мислення має бути і цілеспрямованість, і мотивація. У тих дуже-дуже багато, це про нуж можна говорити 3 години, тому що там дуже багато складників, які, в принципі, формують оцю різносторонню особистість, зібрану до кубки. Вона має бути цільною. Наприклад, в 2 словах так тезис. От вам, наприклад, можу показати, я в своєму класі, в мене 5-й клас зараз, веду природознавство і основи здоров'я. Наприклад, зошит без здоров'я, безпека та добробут. Дивіться, як він побудований, щоб ви розуміли, що таке нуж. Це не просто дайте відповіді на запитання. Спочатку їм пояснюється це теорія добробут, добре буття. І зразу ж, після того, от на цій сторінці, добробут людини і суспільства, так, добробут, добробут буття, склади, сенкан до слова добробут. І отут написати, що таке добробут, має бути прикметники 2 слова. Тобто це вже пов'язано з українською мовою. Дитина має знати, що таке прикметник, і 2 слова правильних прикметників вибрати ось оцих пояснень. Тобто вона вчить теорію, а тоді з цієї теорії сама підбирає слова. Діє слово, 3 слова. Програма спрямована на розвиток логічного мислення. Логічне, логічне, критичне. Це щоб інтегрованість предметів. Тобто не вивчається один предмет. От бачите, перше завдання пов'язане з вивченням українською мовою. І дитина повинна знати, що таке дієслово, що таке прикметник, що правильно підібрати. Отут різні, як ти думаєш. Тобто людина виражає свої почуття, що для неї добробут. От, наприклад, спілкування з однолітками, і вона проставляє, чи це для неї задоволеність життям, чи це для неї піклування про здоров'я, чи це для неї сталий спосіб життя. І от дитина собі вибирає і потім пояснює, чому вона так думає. Це її думка. Потім, наприклад, віднови речення. Бачите, слова в різному порядку, вона має логічно підібрати ті слова так, щоб вийшло правильне речення. От. І такий от цей весь зошит, дітям дуже цікаво працювати, ми тільки в ньому недавно почали. А в загальному діти як сприймають нож?
сприймають вони, звичайно, добре, їм подобається. І ви знаєте, дякуючи тим пілотним класам, чесно скажу, така, яка була розмова, коли тільки пішли два пілотні класи, звичайно, в початковій школі, в них є коврики, вони там більше такого ігрового елементу мають. І ми так переживали, боже, що ж то потім буде після тих ковриків, чи що ж вони будуть там знати. Та вони ж, певно, нічого знати не будуть. А що ж ми з ними будемо робити в старших класах? Прийшли два отих пілотних класи. Відмінна навченість дітей. Але однаково страшно було бути класним керівником. Клас, так. Трохи так, ви знаєте, незвично. Незвично, тому що спрямовано також, ну, в принципі, я цього не боялася, має бути повага до особистості, обов'язково, без стресу. Життя, знаєте, як за кордоном кажуть, наші звідти приїжджають і кажуть, там основне без стресу робити. І це ми вчимося також. Наприклад, в щоденниках не використовується червона ручка, а зелена, щоб не стресувати. І це правильно, тому що червоний колір, він агресивний. Відкриває мама щоденник і може там щось добре, похвала написана, але вчителька щось написала. Червоною ручкою. Мама може не дочитатися. Так. Мама не дочитатися і вже все, плач в хаті. Бо поки дочитається, що молодець там, чи там за виконання обов'язків 11, стресу багато. Тому прийнято таке зеленою ручкою, виправлення зошиті зеленою ручкою. Наприклад, ми до дітей не говоримо, що ти не правий, так? Тому що коли виконує завдання, чи ти неправильно зробив. Тому що все-таки, як вже дитина над чимось працювала, якийсь відсоток правильності є. Ну, звичайно. І тому треба питання чітко своє зауваження чітко відрегулювати. Ти добре попрацював, але треба ще попрацювати, щоб, наприклад, дізнатися більше. От. Тому увага на особистість. Я думаю, що ми як будемо виховувати в таких особистостей, знаєте, не сіру масу, а особистість цілісну, бо це навчання має сформувати. І виховний процес має сформувати таку людину, яка себе поважає, то все-таки, я думаю, в нас майбутнє має бути дуже хорошим. Це 100%. Ми не вірили, от вам скажу, чесно скажу, так як є, ми не вірили, що НУШ настільки може дати знання. Нова українська програма, звичайно, з допомогою вчителів, батьків, дітей, але настільки обізнані прийшли діти. Зараз в нас ще оцінок немає, це також нововведення. Ми вересень словесно ми їх оцінюємо, без бальної системи, і перший семестр рівнево. Тобто, кажемо, приблизно на якому рівні дитина йде, вивчає завдання. Що більше дитина адаптувалася в п'ятому класі, щоб зразу такої зміни не було. За програмою НУШ, це починаючи з п'ятого і аж по одинадцятий клас? Дванадцятий. А, вже дванадцятий. Дванадцятий. Тобто з п'ятого по дванадцятий клас. Так. Це вже та програма йде до четвертого класу, від першого до четвертого це... Вони вже вчилися за цією програмою. Так. Оті класи, що прийшли в п'ятий клас, вони вже 4 роки пройшли оцю навчальну програму. Не знаю, як, наприклад, інші класи, за свій можу сказати, що діти писали діагностичні такі роботи, тобто, що вони запам'ятали, але пам'ятаємо, що там у нас 24 лютого війна в країні, і проблеми, і було дистанційне навчання, але бали, ви знаєте, були і високий рівень, і достатній, і середній, тобто діти прийшли зі знаннями. Значить, та програма для них підходить, особисто для дітей. Багато успішних випускників, зрештою, здали національний мультипредметний тест на 200. Так, ну це ще не було НУШ. Це ще не НУШ. Це ще не НУШ, але це говорить про те, що діти вчилися. Ви знаєте, знов-таки до першого питання можна вернутися, як військовий стан впливає. Він дає розуміння, особливо старшим дітям, тому що в мене, я випускала 11 клас, і 90% випускників поступило в вищі навчальні заклади. Причому практично всі не на контрактну форму, а на державну форму навчання. Це означає, що діти цей настрій вловлюють, вони розуміють, що тим, що на передовій, важче. Тим діткам, які приїхали до нас і вчаться з інших регіонів, де йде війна, де йдуть бої, важче. Вони покинули все, що мали. І, напевно, це дітей якраз і стимулювало. Дорослих
щоб підготуватися до екзаменів, оскільки є дуже високі результати, а менших зараз, щоб бачити це все, щоб вчитися, щоб себе формувати як особистість. Ну, ми мали за щастя сьогодні побути і на вашому уроці. Зміни відбулися не лише в шкільній програмі, а й у вашому класі. Якщо я про це не згадаю, ви мені, напевно, не пробачите. Тому скажіть, будь ласка, про зміни, ремонт і проектор є... Ага, в кабінеті, так. Ну, у нас школа завжди працювала над забезпеченням, обов'язково, тому що учні мають мати сучасну техніку, сучасні засоби, тому що мати на чому вчитися. І так, з допомогою батьків, з допомогою школи ми зробили тут і ремонт, і в нас дошка, ви бачили, знімали. Так, це одна з таких самих-самих нових дошок, які є, вони ж постійно також досконалюються, звичайно, і комп'ютер в класі. Тобто для дитини зроблено так, що вона мала змогу навчатися. Тобто так. Всі умови є, і навіть бомбосховище в разі... Так, так. Обов'язково, так, і обов'язковище, всі забезпечені, там вже є свої правила. Навчені діти, тобто вже ми переконалися сьогодні, поспілкувалися з дітьми, так, що вони все-таки знають правила, як правильно поводитися в разі повітряної тривоги або навіть навчальної. Обов'язково, вони знають, вони за межі школи не виходять навіть на перерві, тому що тривога не вибирає, вона може бути на перерві, і з черговим вчителем діти йдуть зразу. Вчитель вертається, ще один вчитель вертається до них. Наприклад, я провела урок, я виходжу на перерву, тривога, я вертаюся в цей клас, де я була. Тому що ми маємо чітко знати, скільки дітей зараз є, було на уроці, скільки зараз є зі мною, і перераховуємо ще обов'язково в бомбосховище. Тобто, щоб жодна дитина не була десь загублена, якщо це перерва, якщо це урок, це неможливо взагалі такого. Чи продовжується урок в бомбосховище, якщо діти спускаються? Ні, ми такі ігри, можемо бесіди, можемо наближені теми. Наприклад, якщо була українська мова і там казки, чому би ні? Може бути, так. Тобто, заговорити дітей, щоб вони не зациклювалися на тому, так, що так, ніхто мовчки не сидить, так. Обов'язково якісь такі розвиваючі ігри, якісь такі питання можуть бути і по в природі, наприклад. Ясно, що вже ніхто там не виймає зошитів і не пише, тому що це буде стрес ще більший тоді. От, а так, щоб дітей зайняти, обов'язково. В них і їжа там є, і пиття є, і туалети, це все. Бомбосховища зроблені так, як вони мають бути за всіма вимогами. Ми говорили про НУШ, і повертаючись до НУШ, в чому складність цієї програми? Чи є складнощі, труднощі, власне, в тому? Труднощі... Можна сказати так, ну, брак часу, як завжди, вчителю бракує часу. Тому що ця програма, наприклад, і робота в групах, там ці нові методи, воно би потребувало багато більше часу трошки. От брак часу для таких, скажімо так, нових тем, для впровадження от якраз цієї нової системи навчання, трошки так, трошки брак часу. Ну і, звичайно, нам помішало трошки дистанційне, ну, стараємося, тому що ми і на дистанційному цим всім користуємося, презентації на екран. Залишається змішана форма навчання. Так, змішана. Дистанційне і очне. Обов'язково. Не планується в перспективі суто очне робити? Суто очне не планується до закінчення військового стану. Тому що ми ніхто не можемо дати гарантії ні батькам, ні дітям, що не буде тривоги. І не дай Боже, щось прилетить. Розраховано так, щоб себе діти вільно почували в бомбосховищі. Можна на таку систему запросто перейти, нас кабінеті вистачає. Але проблема в тому, діти, не будемо ми ж так, щоб дитина себе не комфортно в бомбосховищі. Вона повинна сісти, вона повинна мати доступ до туалету вільний, вона повинна мати доступ до їжі. Тобто там всі ці передумови, до водички. Обмеженою в просторі, так, зовсім. Вони мають абсолютно, вони себе вільно почувають. Якщо би так вже там потіснитися, то би, звичайно, вся школа помістилася в двох бомбосховищах. Але це ж, ну як дитина, і так тривога, і так тривожність. А ще її обмежувати в просторі, це просто неможливо. Це проти тоді дітей. Через то така система планується, доки буде військовий стан. Ну і на вашу думку, 12 класів, наскільки доцільно
12-класна система, якщо можна так сказати. Ви знаєте, то будуть зміни. То не буде так 12 класів, як ми, от, наприклад, зараз 11. З 9 класу, наприклад, 12 класів давно практикується за кордоном. І що вони там вивчають? Вони вивчають з 9 класу профільні класи. Наприклад, я хочу поступити в політехнічний. Значить, в мене 10 годин математики, там 8 годин інформатики на тиждень, 6 годин фізики. Тобто, практично всі предмети вже будуть підібрані під профіль, там, де дитина буде вчитися. Ну, інші, наприклад, грамотність обов'язково треба. Звичайно, що ніхто не виключає там іноземної чи української мови. Але в основному будуть скеровані на бажання дитини вчитися. Тому що самі ми знаємо, як би от, вчителі вчать, діти вчаться. Але піти і здати зараз ЗНО без репетитора дуже тяжко. Мультипредметний він був тимчасово введений. Знову ж таки, воєнний стан це зумовив, щоб трошки було полегшення. І ці діти, які не йшли в вищі навчальні заклади, вони його не здавали, вони були від нього звільнені. Тільки ті, що йшли в вищі навчальні заклади і не за контрактом. За контрактом можна було йти і з мультимедійного тесту. От, пішли на поступки, звичайно, дітям, і ті ж всі, ну, практично нас всі діти здавали цей мультимедійний тест, а далі буде знову. Далі буде знов-знов. І ми знаємо, як важко, ну це реально важко, і дитина проситься, щоб її більше пояснити, підготувати. А так, коли будуть профільні класи, я не думаю, що потрібно буде отак же репетиторство. Коли не 2 години, наприклад, хімії на тиждень, а в природничому спрямування класі, а 8 годин. Я думаю, що за 8 годин вже можна розібрати і реально вивчити предмет. Що я ще хотіла сказати? Ви знаєте, от які складності? Складності – це тимчасові на складності щодо НУШ. Тому що, я думаю, програма ця НУШ має майбутнє. Отак я можу сказати. Є такі, знаєте, ну, дрібниці, наприклад, контрольні ще розробляються забагато завдань. Можна, ну, якщо беремо від інших методистів, можна трошки простіше це спростити, але на це постійно працюється, це вдосконалюється. Є вибір. Є вибір. Багато авторів над підручниками працюють, багато авторів над зошитами друкованими працюють. Тобто ми маємо вибір. Але проблема нашого часу, воєнного часу, така, що діти не мають підручників. Це по всій Україні не розпочато друкування підручників. Ми виходимо з положення як? Вони користувалися, от місяць, так, прийшов навчання, користувалися там гаджетами, користувалися, ну, от через то нам дуже добре було, що через тиждень навчання, бо так дистанційний прямий зв'язок, і вони на комп'ютері це все бачать. Але все-таки батьки купляють підручники, тому що вони хочуть, щоб дитина менше псувала зір, тобто читала з планшету. Батьки купляють, спочатку роздруковували. Ми казали, не спішіть, не спішіть, можливо, ну, почнеться друк, можливо, він і почнеться. Але виявили таке бажання, самі батьки організували. І, наприклад, 5-ті класи з допомогою батьків купляють підручники. Хто основні хоча б так, де більше годин на тиждень, а хто із усіх предметів. Я сподіваюся, що все це неприємне, це є тимчасово. Сподіваюся, що все-таки підручники будуть, і перемога обов'язково буде за нами. Обов'язково. З такими батьками, з такими дітьми, вчителями. Наша країна, ну, дякую вчителям, наша країна має дуже велике майбутнє, це однозначно. Ми настільки відрізняємося, знаєте, і... Я приходжу в клас, наприклад, сьогодні 2 хлопці сперечалися між собою, також на підвищених тонах. Я кажу, діти, ми є така висококультурна нація, ми ж належимо до європейських націй. Наша культура пішла ще з 3-го тисячоліття до нашої ери, трипільська культура. Паралельно ми розвивалися з єгипетською цивілізацією фактично. Кажу, невже ви хочете бути подібними до кацапів? Кажу, це вони свараться. Кажу, ви бачите, скільки роликів в Ютубі? Вони свараться, вони б'ються, вони себе негарно поводять. Кажу, і ми не можемо просто так себе поводити, бо інакше ми будемо подібними до них. Хіба ми хочемо бути подібними до ворога? Ні. І діти це розуміють, розумієте? Вони хочуть бути, ну, як найкращими, бо це нас відрізняє від ворога. Отака особливість навіть виховання в військовий час також є в школі. Я вам дякую за таке широке інтерв'ю і бажаю вам мирного неба, ну і уроків без тривог. Дякую, дякую. Дякую вам, дякую Сергію. Бачиш, виховали гарного учня і вам також.
вам також, щоб ви знімали перемогу, щоб знімали свята в школі, і щоб завжди ми жили з оптимізмом. А в нашої країни, звичайно, є велике майбутнє. І з нашими людьми. Що вистачає оптимізму, попри всі нагаразди.